Чернігівців непокоїть бруд у громадському транспорті. У базі електронних петицій містяни пропонують вести обов'язкову чистку салону у маршрутках, хоча б кожні 2-3 тижні. Сморід, липкі сидіння. Після поїздки в маршрутці куртка стає брудною. Чистота міського транспорту – це престиж та лице нашого міста. Автор петиції Наталія Дорош пропонує замінити сидіння на пластикові і кілька разів на день протирати їх серветками, якщо перевізники не можуть забезпечити чистоту існуючих сидінь. Станом на 15 листопада петиція зібрала 140 голосів. Триває збір підписів і на пропозиції чернігівців відремонтувати освітлення біля 31-ї гімназії та реконструювати трибуни на стадіоні імені Гагаріна.